Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму ютуб-каналі і давайте сьогодні разом намалюємо цю засніжену вершину. Одразу хочу попередити, що в цьому відео мій голос може трошки зриватися, бо я хворію, але це не привід не малювати сьогодні. Тож, для початку зробимо ескіз, як завжди. Для цього можете використовувати будь-який пензлик, який вам подобається. Я використовую звичайний карандаш для того, щоб зробити ескіз. Можна використовувати, там є HB або B6. Я використовую HB. На ескізі я приблизно намічаю, де будуть знаходитись самі гори, камені та, можливо, там якийсь сніг чи щось таке, хоча б приблизно, щоб розуміти, як малювати далі. В цілому можна не робити ескіз, але я звикла так, тому так і роблю. А ви можете поділитися в коментарях, як вам подобається малювати більше з ескізом або без. І після того, як ескіз готовий, можемо спокійно заливати фон основним кольором, це темно-синій. І далі обираємо пензлик, яким будемо малювати надалі. Ви можете обрати ойл або щось на кшталт того. Я буду користуватися тим пензлем, яким я звикла працювати, і він мені подобається повністю. Спочатку я намічаю туманність. Або можна сказати, що це хмара така велика. Я спочатку малюю, потім трошки розтираю тим самим пензлем, яким і малювала. Мені це подобається найбільше. І далі додаю ще один шар, беремо колір ще темніший, ніж був, обираю Script Brush та повністю обираю стабілізацію. Сам ескіз я роблю більш прозорим, приблизно там на 29-30%, і спокійно малюю гору. Спочатку я малюю ту, що ближче всього до нас. Вона має бути дуже такою неровною, це більше скала, тому вона не буде такою ідеальною. Далі заливаю. І додаю ще один шар під цей шар і малюю гори, які знаходяться позаду цієї основної гори. І теж заливаю. І додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask та беру світло-синій такий голубий колір. І також користуюсь Script Brush. І тут вже додаю просто сніг на вершину, яка знаходиться позаду. Це можна робити так максимально необережно, бо ці гори все одно будуть скриті за туманом. Беру колір трошки світліший за основний колір гір. І знову повертаюсь до цього світлого, майже білого кольору. Знову забула увімкнути Clipping Mask. І малюю вже сніг на горі, яка знаходиться справа. І не переживайте, до цієї гори ми ще повернемось. Це ще не остаточний результат.
І нарешті ми починаємо пропрацьовувати гору, яка знаходиться попереду. Для цього я вмикаю кліпінг маск на новому шарі, який я розташовую на шар перед шаром з горою. Боже, як це складно. І починаю промальовувати сніг на цій горі. Спочатку я все роблю одним кольором, але потім ми з вами будемо додавати інші кольори для того, щоб зробити гору більш об'ємною. І після того, як я повністю задоволена результатом, роблю камені. Спочатку так більш схематично, але потім ми будемо допрацьовувати їх кольором. І після того, як я повністю задоволена результатом, блокую альфа-канал на шарі зі снігом і беру свій улюблений пензлик і додаю об'єму. Як це зробити? Спочатку треба додати світлу сторону, світлий бік на цю гору. Почнемо зі снігу. Для цього я беру цей світлий колір
та додаю його. Ну і тут до мене приєднується мій помічник, без якого я не можу взагалі жити, тому можемо сказати йому дякую за те, що додав гарного настрою і свій хвіст. Ну і ось помічник. Ну і після того, як кіт вам натякнув, що треба вже поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося воно, то ми продовжуємо. Для цього беремо світліший колір і ще світліший. Відео не передає, але він має такий рожевий відтінок. Після того нам треба це все розтушувати. Я нагадую, що я беру той самий пензлик, яким я малюю, і розтушовую. І також більш темним кольором я додаю тіні. Це обов'язково зробити, якщо хочете додати більше об'єму. А об'єму можемо додати грою світла та тіні. Також не забуваємо про те, що і тіньову сторону теж треба трошки допрацювати. Для цього додаємо і колір, який трохи світліший, і колір, який має такий фіолетовий підтон. І тепер вимикаю блокування альфа-каналу та зовсім трохи розтушовую кордони снігу, якщо можна так сказати взагалі. Як на мене, це додасть трохи динаміки малюнку, наче вітер дує і так сніг розмітає по горі. І тепер будемо працювати над самою горою. Тобто зі снігом ми вже попрацювали, і тепер нам треба зробити саму гору. Для цього блокуємо альфа-канал або можемо додати новий шар, підшар зі снігом, і там автоматично буде вмикатись Clipping Mask, або як вам буде зручно. І кольором, який трошки світліший за основний колір гори, я додаю об'єму. Я постійно кажу про об'єм, але це правда дуже важливо для того, щоб малюнок не був плоским, був більш об'ємним, більш живим, більш динамічним. Бо далі будуть так само виходити на цьому каналі відео, як малювати гори, наприклад, мультяшки або щось типу того, або не тільки гори, бо ми не будемо з вами зупинятися тільки на горах. Але мені здалося, що перше відео цієї зими треба почати саме з гори і зі снігу. А зараз вже переходимо на світлий бік, якщо можна це сказати, цієї гори. І додаємо такий цікавий колір, і далі ще світліший.
І тепер допрацьовуємо камінь, який знаходиться попереду. Для цього беремо той самий колір, який ми працювали з горою, яка знаходиться попереду, і додаємо світлі частини. І допрацьовуємо ось цю гору. Для цього беремо такий майже білий колір. Ще біліший. Та також не забуваємо про тіні. І зараз це все треба буде так трохи розтерти. Сильно не зупиняємося на цій горі, бо вона все одно буде скрита за туманом або за хмарою. І додаємо туман. Трохи розтираємо. Я дуже дякую вам, що ви були зі мною сьогодні, що ми сьогодні з вами так помалювали. Я нагадую вам, щоб ви ставили вподобайки, підписувались на канал і побачимося дуже скоро в наступному відео. І я бажаю вам гарного дня та па-па!